Таку подію не гріх відсвяткувати піснею, а почесних гостей хлібом сіллю зустріти. Відтепер колись яскраво-зелений, а нині пристойно зношений спецодяг у бік. На зміну йому новенький, червоний. У Бердичівській швидкій, місцевій підстанції Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, зустрічали міського голову, його заступницю та обласного шефа Анатолія Мсову. Навідалися ті до закладу, аби пересвідчитися, що так і да, його працівники отримали новий спеціалізований одяг. 44 комплекти зимової форми та стільки само літньої. Це для медиків із виїзних бригад. 27 зимових курток для водіїв. А окрім цього, 12 жилеток, в які одягнуться диспетчери та фельдшери. Усього, кажуть у службі, на 144 тисячі гривень. Свого часу, нагадують господарі, вони звернулися до Василя Мазура із тим, аби за можливістю посприяв в оновленні спецодягу. Старий, мовляв, добряче зносився. Міський голова спільно з депутатами пішли на зустріч проханню, виділивши потрібні кошти. А пан Анатолій, у свою чергу, подбав про придбання та про якість. За все це дякувала головний лікар підстанції Людмила Ковбаса. Дякувала і гостям, і своєму профоргу Лідії Чирці, котра із самого початку безпосередньо пробивала дане питання. Ми дуже вдячні, прошу говорила Володимира Васильовича, що не шумали. Володимирі Васильовні, всім депутатам міської ради, виконавчому комітету, які... І фінансовому управлінню. І фінансовому управлінню також, які зрозуміли наше становище, відгукнулися на наше прохання і виділи нам суму. На той, ну, це велика сума на даний час. Ми дуже вдячні, ми знаємо, що це дуже тяжко було це зробити, тому що якщо ви даєте комусь, значить нам то ущемляється страшніше. Я також хочу подякувати Анатолію Миколаївичу собі, тому що ось цей одяг, який є, це якісний одяг. І це вже заслуга Анатолія Миколаївича. Працювати у час реформи, нових задумів, а нерідко в умовах чихось експериментів та забаганок дуже непросто, розуміє міський голова. Люди ж бо у цей час хочуть жити. Жити самі, бачити, як живуть їхні діти, як народжуються онуки, мати змогу гідно зустріти старість. Ваш колектив, він завжди був на передовій. Ми з вами на протязі багатьох, не одного, більше десятка років співпрацювали гарно, нормально. Коли почалася реформа, ми з великою надією думали, що буде набагато краще. І перші кроки, я вам скажу так, в деякій мірі, ну, можна сказати, що вони дали позитивні результати і так далі. На сьогоднішній день перед вами знову виникають багато труднощів. Жителі чекають послуг ваших, тому що сьогодні, ви знаєте, людина живе одне життя, і коли приїжджає лікар, безпосередньо людині стало погано, то рахунок йде на хвилини, на секунди. І якщо є допомога фахова, то людина живе далі. А якщо цієї допомоги немає, то ця людина просто йде з життя. Йде з життя, і це надзвичайно важко слухати, важко на це все дивитися. Тому, по великому рахунку, ми розуміємо, що вам надзвичайно тяжко, і це такий невеличкий штрих, коли керівник звернувся, і ваш профсоюз звернувся про те, що потрібна допомога. Таке було рішення прийнято, ніхто навіть не заїкнувся, не сказав, що швидкі допомоги не потрібно допомагати. Тому приємно, що є такий колектив, приємно, що є такі люди. Я думаю, що головне завдання, яке ви виконували, воно так і далі буде виконуватись, тому що навіть попри ті всі зміни, які і ті реформи, які заплановані. Можливо, не всі реформи, які не зовсім справедливі до людей, будуть зреалізовані. Можливо, в ході цих реформ будуть внесені серйозні коригування. Можливо, людей почують, що не можна, що людині треба допомагати зараз, в цю секунду, а не тоді, коли привезуть жут, на шиї одінуть і привезуть його в лікарню вже готового. Коли з'являється проблема, її треба вирішувати, вважає головний лікар обласного центру ЕМД та МК Анатолій Сова. Йому приємно відзначити, що Бердичів – одне з перших міст обласного значення, в якому відгукнулися на потреби медиків. Не у період виборів, сьогодні.
Було дуже важко провести цю процедуру, тому що закони написані часом, які нам не зовсім підходять. Тобто, але ми нормально, достойно вийшли і купили нормальну форму, яка вам якраз підходить колектив. Тобто, якщо я думаю, що недовольних не буде. Тому, ну, я думаю, що це якраз буде, це ваша безпека, це ваше здоров'я, тому що і отражателі, і воно тепло. І я приношу таке велике дякую владі міста Бердичева. Це велика сума, і в наш час це дуже хорошо підставили плече, яке нам необхідно.